Шановні колеги, ми вернулися до вас, щоб відповісти на ваші запитання. Почнемо відповідати. Перші запитання ще надійшли до початку нашого вебінара. Я хочу їх зачитати і по можливості відповіду на дані запитання. Найефективніші методи боротьби проти травневого хруща. Ну, так як ми з вами вже говорили, я говорив про те, що ефективним методом боротьби проти. Грунтових шкідників являється внесення в препарату форс гранульовано при посадці своїх насаджень, або ж внесення препарату актара ін'єкційно або ж з поливною водою. Дякую. Слідче запитання: які шкідники найстрашніші для яблуневого саду? Ну таке досить провокаційне запитання. Найстрашніші шкідники, напевно, ті, які ми з ними не можемо боротися. Чи хтось інший. А якщо підходити більш серйозно, то звичайно на яблуневому саду найбільш страшніші, найбільш шкодочинні шкідники це насамперед яблунева плодожорка та кліщі. З іншими шкідниками можна більш-менш вдало боротися. В останній час також дошкуляє попелиця. Інший запитання. Чим обробляти фруктові сади дерев від шкідників? Шлав, в більшості випадків система захисту базується на тих е, шкідниках, яких е, говорив мій колега Володимир. Це е, перше, це е, бронькоїди, довгоносики, це весняна фаза. Е, в, цей, в, цей, в цьому етапі потрібно застосовувати такий препарат, як е, Актара або Енджо, знесенням його е, через оприскувач, да, Потім слідуючий вид шкідників, які йдуть у нас в нас на наших насадженнях в садах на фруктових деревах, це тлі. З ними можна поборотися в компанії Сенгента. Є, є цілий спектр препаратів, це такі як Нурел, Друзбан, Актелік, теж, той же самий препарат Енжо. От, і е, розряд лускокрилих, які шкодять нас, це плодожерки, листокрутки. З ними можна поборотися або ж е, ювенільними гормонами, це препарат Люфокс, Match, е, або ж е, препаратами, які ми сьогодні на, на, анонсували. Новий препарат це проклеєм, який теж працює по, по лускокрилих. Оце така, е, така група шкідників, яка може шкодочини ваших фруктових садах. Ну, ще можна додати, що є досить ефективний препарат Воліан який працює проти цілого ряду шкідників. І в цьому році відбудеться реєстрація такий препарат, як Ампліго проти русскокривих, також можна інших шкідників, можна вдало боротися. Слідуюче питання: як працює хорус при високих температурах і термін захисту в днях? Хорус при високих температурах працює ще краще, ніж при низьких температурах. Перевага в тому препарату, що хорус працює вдало при низьких температурах як і ні інший препарат. Найбільш ефективна температура, при якій працює хорус, і відбувається трансламератна дія, це приблизно в 20 градусів. При високих температурах, якщо більше 25 градусів, звичайно, кожен препарат вже є, працює значно менш ефективно. Тому препарат потрібний, якщо висока температура застосовується вночі. Ну зараз таких температур наблюдає, тому вікно для хоруса зараз досить широке від низьких е, нічних часів до температур 20-25 градусів, які спостерігаються е, в день. Термін дії захисту в днях, в залежно від е, кліматичних умов, осад опадів це 7-10 днів. Слідуюче питання: який фонецит контролює фітофторозну гниль клубніки і можна ли їм працювати, коли ягода зажигається? Ну, ми з вами говорили. Ще раз повторюю, що досить ефективний препарат Свіч який також можна застосовувати за сім днів до реалізації суниці до споживання, тому під час, коли починається так зване, як пише до повідач, зажигатися ягоди, а починає набувати окраски, можна застосувати препарат свіч, контролювати сім днів очікування, і також можна використовувати цей препарат досить успішно проти фітофторозних гнилів. Слідче питання можна підняти трошки вище. Можна ли приміняти хорус на яблуні варіомі цвітення? Не то, що можна, а навіть потрібно. Саме кращий результат за останні роки відбулися, коли давали під час цвітіння скор плюс хорус, два препарати, три діючі речовини, дві діючі речовини дало дуже значний ефект і практично виліковування було від перші манілії та альтернарії. Да, препарат хорус можна засовити під час твітіння. Чи є сенс застосовувати на суниці хорус з додавання переплача на основі мінеральної олії? Ну, як ви уважно слухали, препарат хорус є трансмантним препаратом, і головна задача його, щоб він вдало розповсюджувався по всьому листу. Тому застосовувати хорот з такими переплечами на основі мінеральної олії не бажано, тому що мінеральні олії будуть не давати змогу хорусу проникати всередину листка і вдало розподілятися по листку. Тому хорус краще застосовується без на основі мінеральної олії. Що можна примінити курчавиці персика помімо хоруса, і скора? Ну, помимо персика, курчавості персика, помимо хоруса і скора, особливо скор, досить вдало працює, можете ще застосувати препарат свіч, який також буде вдало працювати проти курчавості персика. Слідче можна переставити трошки далі? Можуть бити ожоги приміння препаратів хоруса і скор? Ні. Від застосування даних препаратів фітотоксичності немає. Як і збавиться від щитовки на смородин? Досить складне питання, тому щитовка в останні часи набуває значно великих розмірів, шкодочинність її зростає на таких культурах на яблуні. зараз вона перейшла на смородину. Як і збавиться від неї, ну, На яблуні досить вдало застосовують препарат «Енжіо». Двократний обробіток в терміни через 10 днів. Під час масового виходу бродяжок розповсюдження препарат Енджо досить нормально захищається. На смородні не дозволені застосування препарату Енджо, тому потрібно вичікувати, коли будуть бродяжки вийдуть, і тоді можна застосувати препарат актелік, який ну, не зовсім, але може позбавити щитовку на смородне. Самі кращі результати дає засування двократної препарат Engio на таких яблуні та груші. Як боротися з жуком кравчик на молодих насадженнях сониці малини? Я можу сказати, що е, тим всім спектром, який ми сьогодні вам розказували, да, це застосування фоліарно внесення актери в ґрунт, або ж при посадці внесення форсу, або. ж при вегетації, якщо у вас є така проблема, то внесення препарату Актелік через оприску, чи все. Ну і на слідче питання: відповіть: Форс можна внести через капельну ленту? Ну, На жаль, не можна, тому що форс не є розчинним препаратом, він не розчиняється. Це гранульований препарат, який кладеться в ґрунт і створює таку якби хмару біля об'єкту, де ви положили. Ту частинку форсу в ґрунті. Дякую. В якій тарі вертімек? Літрові тарі. Літрова тара. Або мілка фасовка. В залежності від того, що ви. Можна далі. Далі, будь ласка. Як ефективно контролювати фузаріоз суниці? Ну, насамперед, щоб контролювати різні хвороби, потрібно чітко дотримуватися систему захисту, починаючи від ранньої весни, з несенням, коли розпускаються листки, суниці, засудці починаючи з препарату хорусу і закінчуючи препаратом свічі, комбінації двох цих препаратів. Та додаючи від борошнистої роси топаз, ми можемо надійно захистити також від фозерюз, але це потрібно робити в системі. Разове внесення, коли вже є великі очі зараженіся даною хворобою, менш ефективне, ніж постійне дотримання надійної системи захисту, ту, що ми вам презентували чуть раніше. Який найдійніший препарат проти в винограді? Топаз, знак запитання чи інший. Так, да, можна відповісти, що ТОПАЗ досить надійний препарат проти боротьби з Уідію на Винограді. Але в минулому році в компанії Сінгента з'явився новий препарат Діналі, який в минулому році показав свою найбільш ефективність на проти уїдема, на виноградника Україні, тому що минулий рік був досить приятливий для розвитку уідіма виноградника і комбінації ТОПАЗ потім. Діналі показали свою надійність, особливо препарат Діналі, який вийшов новий, з новою діючою речовиною. Тому ми його можемо рекомендувати відповідно проти Уїдіма, він проти Краснухи та проти Чорногеледі, відповідно. Чи може застосовувати відджет на винограді у фазі викидання суть свіття? Вячеслав. Я хочу заважити на те, що в принципі ця фаза дуже відповідальна для винограду. Під час початку цвітіння відбувається такий процес, як зародження цвітіння на самому винограді. Я Вам не радив би використовувати цей бюджет на винограді в цю фазу. В компанії Сенета є ряд інших препаратів, які е, в цей час ефективніше попрацюють по е, Оідуму, тому що Тіовіджет являється е, контактним препаратом. А от е, в цю фазу, тоді, коли йде цвітіння, ви ж не знаєте, скільки у вас днів буде йти цвітіння. Цвітіння може йти там і 20 днів, і 10 днів. От, е, для того, щоб забезпечити захист пролонгований, довгий, да, то потрібно використовувати такі препарати. Як діналі, тапас, квадріс. Як вивести склеротію на смородині? Ну, насамперед, потрібно чітко дотримуватися технології захисту. Починаючи з те, що говорив із ранньої весни і закінчуючи пізно е, е, осінню, коли є у нас вже проблеми, коли ми можемо е, боротися. Технологія повинна бути чітко кожен рік. Не потрібно. Кидатися з краниці в з'явилася появилася хвороба, ми зразу кидаємося нею. Це вже постфактом То, якщо хвороба з'явилася, вивести її досить важко. Та потрібно дотримуватися тих постійної технології. Тоді у вас таких проблем не буде. Починаючи ті препарати, які дозволені, які ми говорили, ставимо їх у систему захисту. Цю систему чітко дотримуємося. Тоді в нас проблем не буде ні по лиротії, ні по іншим хворобам та шкідникам. В цьому проти курчавости на персики. использовали після обрізки сада косайт і через неділю полтори обработали хорус плюс топсин, плюс сактара. Все одно листья поразились. Тепер опять опрыскивание повторно хорус плюс тірекс. Много осадков. В чому може бути причина слабої ефективності Ну, Я думаю, тут неэффективный слабый фоноцид. По всіму ці у вас досить велика пошкодженість в минулих роках була. Даним захворюванням. Тому, відповідно, у вас, можливо, через деякий період ви не засували не так препарати чи пропустили терміни. Я б на сьогоднішній день порадив вам оприскувати зараз після хорусатопсін, зараз засувати препарат СКОР, який досить ефективно працює проти вкурчавості. У вас в цій схемі нема препарату СКОР, який. Потрібний був, тому ми знаємо, що він лікувальний ефект має, і ми можемо проти даної хвороби досить досконало поборотися і мати ефективний результат. Тільки в системі, тільки не разове, тому курчавась досить сильна хвороба, якою не можна запобігти одноразовим оприскуванням тим чи іншим препаратом. Потрібно обрізування зробити. Якщо вас вже пошкодилися, зробіть зелене обрізування. Десь пошкоджених частин і обов'язково застосуйте препарат Скор в системі. Тоді результат можна буде очікувати ефективним. Так як же все-таки, як саме боротися із. Неправильно написано неправильно... по палатині. Да, так, на планев палатині. Більш з що я думаю, що це було Batrідis. Ботрідес, так. Е -е. да. З Batrідis краще боротися препаратом Свіч. Я вам говорив, що. Деякі господарства трьохкратне застосування препарату свіч, при розвитку перших листків, перед цвітінням і перед дозріванням ягод застосують, проблем не мають. Якщо у вас цього не вдалося зробити, якщо ви застосували препарат хорус, потім інший препарат, я вам раджу перед дозріванням, після цвітіння засувати препарат свіч, від цих проблем не буде. Якщо цей е, проблема знову пішли дощі, значить, перед самим зберіга... збиранням, значить, застосуйте ще раз препарат свіч. Тоді у вас таких проблем точних не буде. Яким фуніцидом, в якій фазі працювати на малині проти дедімели? Я знову хочу повторитися: потрібно працювати системно. Не можна засувати один чи то інший препарат проти якоїсь хвороби, тому що ми вже маємо постфактум. Ми повинні застосовувати схему то, що ми говорили, починаючи із ранньої весни і закінчуючи дозріванням плодів. Хорус, скор, свіч, топаз, ці всі три препарати, вдале поєднання дадуть вам ефективність проти всіх хвороб, які ми сьогодні говорили. Але вдале поєднання і чергування їх і в системи, обов'язково в системи. Не можна одним чи іншим препаратом добитися, щоб ви подолаєте ту іншу хворобу. Які ваші гербіциди можна порівняти на маліні і смородині? Ну, можу зразу сказати, що реєстрації гербіцидів, які можуть дозволені бути на ягодних культурах, в компанії СІНЕТА на сьогоднішній день нема? Як боротися з каліфорнійською щитовкою на яблуні? Вячеслав. Ми вже сьогодні згадували про щитівку, да, розряд щитівок. Як все ж таки ефективно поборотися? Ну, Перш за все, це потрібно вивішувати фермуні пастки, щоб орієнтуватися, коли виходить вихід бродяжок. Да. І е, другий момент застосування препаратів на, за своєю дією схожих на Да. Це е, препарати Vlam це ахтара. Це Engio. Ну і тут все ж таки не забуваємо про е, препарат Verтіmec, який теж є е, препаратом, який працює проти ссних е, шкідників. Дописуючи, уточнив, він е, мав в виду, як боротися проти малинового жука. Е, малиновий жук в більшості випадків е, він починає. Починає е, виходити з ґрунту при температурі плюс середньодобові плюс 10 градусів, і е, поки він е, харчується, потім починається процес відкладання своїх яєць. От е, в цей момент, е, коли починається вихід самого жука дорослої особини з ґрунту, потрібно ефективно поборотися інсектицидами, і е, запевняю вас, що ви в дальнішому його не будете в себе спостерігати. Це Таке застосування як інсектицида Актелік в тих нормах, регламентах, які є зареєстрований. Дякую, шановні колеги. З запитанням. Ми, на жаль, більше часу не маємо відповісти на запитання. Всі запитання, які поступили і будуть ще поступати на наш вебсайт, ми вам обов'язково відповідаємо письмовій формі. Тепер я хочу оголосити результати Вікторини, яка пройшла сьогодні, і назвати переможця. Вікторина, яка була сьогодні 28 квітня 2016 року, переміг з результатом за 7 хвилин 34 секунди, відповів, на жаль, не на всі запитання, 13 запитань, відповів і став переможцем Албул Сергій Іванович. Ще ми його поздравляємо. І він отримає приз планшет. Шановні колеги, сьогодні вебінар наш закінчується. Ми оголосили переможця, відповіли на ваші запитання. Ми дякуємо за те, що ви були сьогодні присутні з нами. До нових зустрічей і компанія Сенгента, і ми вам бажаємо вдалих врожаїв. Що у вас були в цьому році достойні результати вашої плідної роботи. Дякую за увагу.